Нарешті літо, нарешті тепло. Сьогодні ми вийшли на такий літній майданчик бару «Розмарин». Будемо сьогодні смакувати і готувати дивовижні смаколики. Занотовуйте наші рецепти. Доброго ранку, ще раз кажу. Доброго ранку, добре утро, дорогі друзі. Сьогодні ми, як видите, готові з вами на вулицю. Починаємо, Олександр. Предлагаю начать с нарезки сыра. Так. Вина, я вам дам сулугуни. Яким чином його варто нарізати? Давайте вот так вот вы его разрежете на три полосочки, потом, ну, без разницы как, главное, чтобы он быстро расплавился. Сыр любит помидор. Мы все знаем, что горячие бутерброды мы готовим, мы всегда ложим ломтик помидора на сыр. Поэтому я считаю, что будет целесообразно тоже его сюда добавить. Хочу еще предложить нарезать зелени. Ну и, конечно же, мы сегодня добавим немножко пророщенного подсолнуха. Це вже наш такий полюбивший інгредієнт. Можливо, давайте вам допоможу з зеленю чи ні? Давайте зелень наріжте ви, Ірина, да. Я маю її крупно нарізати? Чи... Наріжте, як вам угодно. Це таке блюдо, як ви бачите на природі. Все дуже довольно-таки швидко готується. Нет принципіальної якоїсь определеної нарізки. Все на буде завариться. Принципіально в цьому блюді не спалить лаваш. Итак, переходим к обжариванию нашего лаваша. И, как я говорил, перед обжариванием обязательно смазываем его чесночным маслом. Я беру прямо в руку, не стесняясь, вот так вот мажу. Видите, приобретает такой красный оттенок. Это у нас дает такой цвет паприка. Ми посмажили наші лаваші, вони такі гарненькі, такі як треба. Давайте нагадаємо, скільки ми їх смажили. На небольших углях, ну, приблизно до 10-15, в зависимості від того, який у вас мангал. Ну і все, наша страва готова на сьогодні. Готуйте разом з нами, занотовуйте наші рецепти. Отакі наші лаваші, я їх уже сьогодні так назвала, Олександр Чхайло. Ірина Федоровська. Смачного ранку вам. До нових зустрічей.